Так, і що ж, вранці війська Російської Федерації здійснили масовану повітряну атаку на Україну. В низці міст лунали вибухи, працювало ППО. Про це і повідомляли повітряні сили України, про це повідомляли моніторингові канали, про це повідомляли наші вуха. На жаль, адже ми теж чули ці вибухи, зокрема, що стосується столиці. Фіксувалися пуски ворожих БПЛА, ракет «Калібр» з Чорного моря, балістики з Феодосії, Воронежа, а також кинжалів з Тамбова, за даними ЗМІ. Вибухи чули в Києві, Запоріжжі, Одесі, Дніпрі, Кривому Розі, Павлограді, Вінниці, Рівному, Черкаській, Хмельницькій та Івано-Франківській областях. Я, як представниця ЗМІ, можу сказати так, що і зв'язувалися ми сьогодні, зокрема, з Одесою. Там дуже важка ситуація після того, яка атака була. Ну і загалом по Україні ми вас поступово інформуємо про ті наслідки якраз цієї ранкової атаки, яка була на Україну. Тепер детальніше про те, що саме летіло. У нас вже надходила інформація про те, що доволі багато, 140 повітряних цілей було в нашому повітрі. От детальніше про це Анатолій Храпчинський, заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ, був з нами на зв'язку. Пане Анатолію, дякую, що доєдналися. Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Так, пане Анатолію, тож питання про цю атаку, яка була, це комбінований удар по всіх регіонах, це атака на нашу інфраструктуру, і я так розумію, що вона може повторитися, бо хоча вона масована, але вони назбирали ще більше ракет, у них є. Почнемо з того, що для того, щоб назбирати певну кількість ракет, Росії чекали 2,5 місяці. Тобто це доволі такий великий показник. По-друге, треба зрозуміти, що наразі Росія підняла все, що може у них літати зі стратегічної авіації, для того, щоб нанести такі удари. Тому що піднімалися і Ту-95, і Ту-160, і Ту-22, Ту-22М3. Також були задіяні МіГ-31 і тактична авіація. Для потім запускали і КАБи, і крилаті ракети малої дальності. Тобто це показує про те, що для того, щоб накопичити таку велику кількість ракет, все ж таки Росії потрібен час. Зрозуміло, що отримавши певні дані з уламків цих ракет, ми зможемо зрозуміти дати випуску ракет, коли були вони випущені, чи є там, наприклад, більша кількість ракет, знятих з складів старих радянських, наприклад, Х-55, тому що недарма підіймали Ту-160. Додатково треба зрозуміти, що ворог намагався уразити по тих же, практично по тих же маршрутах, яких він і до цього бив. Дякувати нашим силам протиповітряної оборони, тому що було насправді залучено більшість засобів, які були передані західними партнерами. Згідно заяви президента, можу озвучити, що активно відпрацьовували F-16 цю повітряну атаку. Тому маємо певні результати і бачимо, що наслідків ударів безпосередньо по важливих об'єктах не так вже і багато. Тому маємо надію, що енергетика витримає. І це буде показником для Росії, що все ж таки в цьому напрямку в них нічого не вийде. Але, тим не менш, треба спілкуватися з нашими західними партнерами стосовно того, що Росія не зупиняється, і тому треба працювати по виробничих потужностях і складах озброєння. Щодо складів озброєння, треба зрозуміти, що для того, щоб запустити всі ці ракети, літаки стратегічної авіації споряджаються або в Олені, або безпосередньо в Енгельсі. Тобто два аеродроми, на яких базується більшість складів з цими крилатими ракетами. Тобто є по чому працювати. Зрозуміло, що безумовно можна працювати нашими засобами безпілотними, тому що у нас є і наративні тязі, і звичайні класичні, які сьогодні відпрацювали по Іжевську, доволі важливому теж об'єкту на території Російської Федерації, але тим не менш треба казати про можливість донесення корисного навантаження більше 450 кілограмів. Тобто масований удар по таких аеродромах призведе до втрати будь-яких стратегічних потенціалів Російської Федерації наносити в подальшому такі удари. І взагалі втратить можливість вести будь-які стратегічні дії з боку Російської Федерації. Чи нададуть нам наші західні партнери таку можливість використати більше 450 кілограмів демократії, поки складно сказати. Але насправді треба казати про свої власні розробки. І в цьому напрямку поки що ми рухаємося повільно, але вже є певні результати. Але стосовно, підсумовуючи, треба зрозуміти головне, що Російська Федерація
під час цього обстрілу підняла все, що може підняти в повітря, і запустила ту кількість, яку вони накопичували. Безумовно, в них залишились ще на якісь пуски, але тим не менш треба уважно передивитися уламки цих ракет, що залишилися. На цьому можна буде робити певні висновки щодо спроможності російського ВПК. Бачимо, що активно застосовується зброя Кореї, застосовуються іранські БПЛА. Це показує все ж таки про слабкість економічної стану Російської Федерації до спроможності виробляти зброю. Ну, циркони сьогодні знову запускали так ці корейські Корейська балістика, циркони, кінжали, тобто вони запустили максимальну кількість ракет. Я думаю, що після отримання звіту повітряних сил буде здивування, що було перехоплення великої кількості ракет. Але тут, знов таки повторюсь, авіаційна складова відіграла важливу роль. Тому що, наприклад, нещодавно було інтерв'ю одному з американських пілотів, який був залучений до перехоплення ракет і дронів під час удару Ірану по Ізраїлю. Він зазначав, що в принципі більшість літаків відпрацювала набагато краще, ніж системи протиповітряної оборони на землі. І літаки використовували як ракети, так і власні гармати для перехоплення тих самих дронів. Тобто ми розуміємо, що в даній ситуації, якби не було тих самих F-16, було б набагато гірше, нам би було більше непереливки. Безумовно, тут ми кажемо про авіаційну складову, яка суттєво посилила. Треба розуміти, що кількість літаків набагато більше, ніж те, що нам по-перше озвучували. А по-друге, були підключені і наші літаки, які ми мали на озброєнні. Це літаки сухого, міги, які і раніше експлуатувалися повітряними силами. Тобто авіаційна складова була посилена більше і сучасними літаками. Ну, тут щодо якраз авіації нашого ворога, 10 бортів Ту-95МС приземлилися на Олені, ну, це місце їхнього базування і знову місце спорядження. Ще 6 бортів сіли на Енгельсі і 7 бортів оцих Ту-160, про які ви казали, приземлилися на Оленю, ймовірно, для спорядження крилатими ракетами знову. Ну, знов таки, хочу зазначити, Ту-160 – це той літак, який Росія використовувала тільки на початку повномасштабного вторгнення. Тому і основний час використовувалися літаки Ту-95. Тобто, зменшення кількості літаків Ту-95 показує про ту проблематику, яку я постійно наголошував, що це старий літак, і він за рахунок такої великої експлуатації буде поступово відходити від спроможності запускати ракети. Ту-160-й взагалі, хоч і сучасний літак, але він має набагато менше ресурсу, ніж Ту-95. У Ту-160-го взагалі 3000 годин ресурс на двигуни. Уявіть, що ці літаки були випущені в минулому сторіччі. Тому розуміємо, що теж обмежений ресурс. Тому, повторюю, це була така, насправді, з боку Російської Федерації, це була спроба пробити протиповітряну оборону, піднявши все можливе, але, як бачимо, не вдалося зробити те, що вона хотіла.